Всім привіт! Сьогодні хочу показати порівняння 2 гривень від першої до сучасної. Перша банкнота номіналом 2 гривні була випущена у 1918 році в Українській Народній Республіці. Дизайн банкноти виконаний Василем Кричевським. Огляд на цю банкноту вже є в мене на каналі. У 2023 році до 150-річчя Василя Кричевського була випущена монета номіналом 2 гривні – з елементами дизайну, який був на першій банкноті. Такі банкноти ходили до 1921 року. Потім Україну втягнули до СРСР, і довгий час свої гроші не випускались. Після здобуття незалежності від СРСР в Україні одразу запланували випуск своєї грошової одиниці – гривні. І навіть віддрукували її вже в 1992 році за кордоном. Але вирішили відтермінувати випуск її в обіг, і спочатку була введена тимчасова валюта купону карбованці. На їх долю перепала гіперінфляція. Карбованці були номіналом від 1 карбованця до 1 мільйона карбованців. У 1996 році, коли ситуація стабілізувалася, була введена в обіг гривня. В ті часи обмінювали 100 тисяч карбованців на 1 гривню. Була монета 200 тисяч карбованців і 2 гривні з схожим дизайном. Перша банкнота, яка була надрукована в 1992 році і випущена в обіг в 96-му, мала ось такий вигляд. На лицевій стороні по центру зображення Ярослава Мудрого, по боках від якого орнамент і номінал. Вгорі напис «Україна», внизу напис номіналу 2 гривні. В верхніх кутках зображення номіналу, під яким під певним кутом проявляється зображення гербу України. На оберті банкноти в центрі зображення Софії Київської. По боках орнаменту у вигляді квітів. Вгорі напис «Національний банк України». Внизу напис номіналу 2 гривні. По кутках цифрова позначка номіналу. До речі, спочатку планували випуск банкноти номіналом 3 гривні, і в останній момент все ж таки затвердили номінал 2. Автор дизайну банкноти – Василь Лопата. Наступний дизайн банкноти з'явився в 1995 році. Ці банкноти вже друкувались в Україні і були введені в обіг в 1997 році. Автором дизайну також був Василь Лопата. На лицевій стороні портрет Ярослава Мудрого змістився праворуч. Вгорі напис «Україна», «Національний банк України». Внизу напис номіналу – 2 гривні. Дизайн банкноти більш яскравий, ніж у першої банкноти. На оберті в центрі зображення Софії Київської. Вгорі напис «Національний банк України», внизу номінал 2 гривні. По кутках цифрова позначка номіналу і орнаменти навколо. До речі, зображення князів на перших банкнотах схожі на самого Василя Лопату. І коли його запитали про те, то він відповів, що кожен художник вносить щось своє в свої роботи. Наступний варіант банкноти з'являється у 2004 році. Він вже має знайомий всім дизайн. Такі банкноти досі є в обігу, хоча й перестали друкуватися. Останній тираж таких банкнот для обігу був випущений у 2013 році і для колекціонерів у 2018 році в нерозрізаних листах. Ярослав Мудрий на цій банкноті відпустив бороду. Кажуть, що таке зображення київських князів походить від московитів, так як їхні князі всі носили бороди. На жаль, зображень Ярослава не зберіглося до наших часів, тож художники зображають його на свій розсуд. Але начебто в Русі в ті часи не було прийнято носити бороди на відміну від Московії. Ліворуч від портрета можна побачити зображення монети Київської Русі з гербом Ярослава Мудрого. Вгорі ліворуч напис «Національний банк України», по центру – герб України. Внизу ліворуч позначка номіналу. І з правого краю банкноти вертикальний напис «2 гривні». На оберті в центрі зображення Софії Київської. Ліворуч вертикальний напис «Україна» – 2 гривні. Вгорі ліворуч логотип Національного банку України. І цифрова позначка номіналу ліворуч по центру. І праворуч внизу. Ось такий був останній дизайн банкноти 2 гривні. У 2018 році були введені монети номіналом 2 гривні на заміну банкнот. На аверсі в центрі зображення номіналу 2 гривні. Вгорі малий державний герб України, внизу рік карбування, по колу стилізований орнамент. Гурт монети рифлений, на реверсі портрет Ярослава Мудрого такий самий, як і на останніх банкнотах, з бородою. І напис «Ярослав Мудрий» напівколом внизу.
Ось такий шлях пройшла банкнота 2 гривні від 1918 року до сучасності. Якщо порівняти банкноти по розміру, то найбільшою була банкнота 1992 року, а найменшою – банкнота зразка 2004 року. По ширині банкнота 1918 року і 1992 майже однакові, але банкнота УНР коротенька. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.